Мої вітання, шановні глядачі, в ефірі «Гаряча лінія». Я Федір Бондар, і сьогодні гість нашої студії – заступник начальника відділу організації реєстраційно-екзаменаційної роботи та взаємодії з суб'єктами господарювання регіонального сервісного центру МВС Миколаївської області Сергій Володимирович Ягода. Я вас вітаю. Ну, дуже багато регалій і довга назва, щоб зрозуміли, що було нашим глядачам, це те, що називалося МРЕВ, по-русски МРЕВО, тобто органи, які готують та видають документацію на автомобілі і водійські посвідчення водіїв. Протягом передачі ви будете бачити телефон і електронну адресу цієї служби, і потім зможете звернутися із запитаннями не до студії, а саме до цієї служби. Тобто, якщо будуть якісь запитання, побажання, зможете телефонувати. По-перше, Сергій Володимирович, я прошу вас нагадати трошки докладніше, в чому функції вашої служби, ну і потім ваші функціональні особисті обов'язки. Ну, як всі пам'ятають, що в 2015 році була ліквідована Державтоінспекція. А якраз МРЕФ, вони підпорядковувались до Державтоінспекції. Починаючи з 7 листопада 2015 року створені територіальні сервісні центри, які, будемо так казати, взяли функції МРЕВ. Тобто вони на теперішній час також здійснюють реєстрацію транспортних засобів, реєстрацію, перереєстрацію, зняття з обліку, а також видачу посвідчень водія. На теперішній час це також входить до функції територіальних сервісних центрів. Це надання довідок, що особа не засуджена. Також сервісні центри займаються безпосередньо прийомом громадян, які звертаються до нас. На теперішній час у нас 5 таких територіальних сервісних центрів. Вони знаходяться у містах, це, по-перше, в місті Миколаєві, Новій Одесі, Вознесенську, Первомайську та Новому Бузі. Також, ну, і безпосередньо ваші функції, що полягають? Щодо моїх повноважень, я заступник начальника відділу з організації реєстраційної роботи, тільки регіонального сервісного центру. До моїх повноважень належить це організація екзаменаційної роботи в територіальних сервісних центрах. Як буде організована робота з екзаменаційної діяльності, так і будуть люди працювати. В частини також входить взаємодія з суб'єктами господарювання, це з автошколами, які здійснюють якраз підготовку, перепідготовку водіїв транспортних засобів. Ну, в принципі, по цих питаннях ми сьогодні і пройдемося. Ну, і перше, логічно, те, що багатьох хвилює, і щороку з'являються нові бажаючі отримати водійські посвідчення. Що з цією процедурою сьогодні? Чи змінилася вона якимось чином? Ну, в тому числі, враховуючи організаційні зміни в цих структурах, ваші, зокрема. Тобто, процедура, механізм отримання водійського посвідчення, що для цього необхідно і чи якісь зміни помітні? Дійсно, процедура отримання посвідчення водія змінилася. Зараз посвідчення водія отримати особа може незалежно від зареєстрованого місця проживання. Тобто, замінити посвідчення водія, отримати посвідчення водія після закінчення закладу з підготовки водіїв, відкриття інших категорій, отримати нове посвідчення водія замість втраченого, викраденого, може в зручний час і, будемо так казати, в будь-якому територіальному сервісному центрі. Також перелік документів, які надаються для отримання посвідчення водія, теж трошки змінився. В частині, що зараз не треба вже давати фотокартки. Наприклад, ми візьмемо отримання посвідчення водія після закінчення закладу.
Особа звертається... Мається на увазі заклад який? Це школа? З підготовки, так. Да, да, з підготовки водіїв, заклад. Особа звертається безпосередньо до адміністратора центру. І надає паспорт або документ, який підтверджує його статус. Копію ідентифікаційного коду. Свідоцтво про закінчення закладу. Оригінал та копію свідоцтва про заміну особистих даних у разі їх заміни. Буває таке, що особа почала навчатися прізвище одне, одружилася, вже друге. Медичну довідку встановленого зразка. Це обов'язково медична довідка безпосередньо для водіїв. Вона встановлена якраз встановлена зразка, а не будь-які інші там медичні довідки. І платежний документ, тобто квитанція про сплату за бланкову спецпродукцію за посвідчення і за надання адміністративних послуг. Послуги – це включається складання якраз теоретичного і практичного іспиту або практичного іспиту. Більше нічого не треба вже давати. Фотокартка не передбачена взагалі, так? Фотокартка якраз вона вже не передбачена для того, що в зв'язку з тим, що особа вже коли отримує посвідчення, вона безпосередньо її фотографують і вона сразу йде на розпечатку. Фотографія, да, в базі залишається? Да, в базі і на посвідчення йде. Угу. Є зараз, я не знаю, чи це вже в планах, чи вже реалізовано те, що посвідчення будуть видавати на 15 років. Тобто раніше вони були, так я розумію, пожиттєво, так, видавалося? Ні. Ні? До початку я не автомобіліст, тому запитань буде багато. Будь ласка. До змін, які відбулися 24 вересня 2008 року, посвідчення водія взагалі... Срок їх дії не зазначався. Угу. Після змін спочатку було 50 років. У 2013 році трошки скоротили на 30 років. Зараз головним сервісним центром розроблено документація, внесення змін в законодавчу базу, що категорія Б буде 5 років. Вибачаюсь, 15 років, категорія С, Д, тобто ті категорії, які передбачають перевезення вантажів та пасажирів, вони на 5 років. Після цього вони плануються, їх необхідно буде поміняти. Саме більше, що необхідно це, для цього зробити, це пройти медичний огляд. Ну, планують якоби ще якраз от на цій категорії С, Д, це поки планують, складати теоретичні та практичні іспити. Ну, це тільки плани. Вони подадуть Верховну Раду на розгляд, на обговорення. І потім... після ретельного їх вивчення і приведення до законодавчої бази, будуть прийняті. А так, поки все ще плани. Угу. Єдине, що, ну, в принципі, як ви сказали, основне, напевно, це буде медичний огляд. Просто не секрет, що у нас часто вважають, що нові додаткові якісь ускладнення, і в тому числі переатестація, перездача, це виходить комусь через 15, комусь через 5 років, що це просто для того, щоб десь кошти якісь додаткові акумулювати. В даному разі турбота йде про стан здоров'я, тобто можливість продовжувати цю роботу, про теоретичні знання, ну, якщо ви знаєте, з проєкту. Я можу вам сказати з практичного досвіду. Угу. Що медичний огляд повинен проходити періодично, як це передбачено, по-перше, статтею 45 Закону України про дорожній рух. От. Спільним наказом
МВС і Міністерство охорони здоров'я, що особи до 55-річного віку 10, на 10 років видається медична довідка, потім на 2, працюючим видається на 2 роки. Що стосується складання іспитів, це вже з практичного досвіду. Ви розумієте, що коли працюють водії, вони правила дорожнього руху, у них залишається як практичний. Теоретично вони забувають. Це по-перше. Дуже багато змін проводиться в правила дорожнього руху. Вони цього не знають і не цікавляться. От тому і це, можливо, це і передбачає. Но я не думаю, що буде складання іспитів. Після обговорення воно не актуально. Скоріше за все, медичний стан головне, так? Тільки, так, медичний стан. Ви, ну, в принципі, багато років у цій сфері, так, безпосередньо? Я займаюся екзаменаційною діяльністю з 91-го року. Ну, довгенько. От. Довгенько. Якщо пам'ятаєте, ну, напевно, пам'ятаєте, як змінилося принципово проведення занять, екзаменаційні підходи, щось от, і в теорії, і в практиці тих, хто бажає отримати посвідчення водія, чи відбулись якісь зміни помітні? В самих екзаменах, у формі їх проведення. Так, да, відбулися, можу сказати, що зараз іспити, теоретичні іспити практично складають на комп'ютерах. Білети, які знаходяться, за якими складаються іспити, вони єдині по всій Україні. Тобто вони в базі і розробляються, затверджується головним сервісним центром. Тобто туди тут не можна влізти, щось зробити. Це по-перше. По-друге, сама підготовка водіїв, вона складається з того, що вже не треба, як раніше було, лабораторно-практичні заняття. Ви знаєте, що зараз у нас техніка вже доволі таки, будемо казати, гарна. І тому особа, яка... Ви маєте на увазі матеріально-технічна база тих, хто готує? Я говорю за транспортні засоби, а ті, да, які готують, вже програми, вони передбачають, я ж кажу, таку підготовку, в якої вже немає лабораторно-практичних занять, тобто зняття акумулятора, який рівень електроліта. Це не потрібно, тому що особа, по-перше, яка керує транспортним засобом, вона частіше звертається до станції техобслуговування. Ну і, в принципі, дійсно машини вже такі, що можна руками туди не заглядати, якщо це серйозний виробник. Так воно. Так. Більше такого, щоб ще ж... Ну, тим не менш, практичні заняття вождіння, автодроми, це все як було, так і залишається, тому що без практики... Так, да, обов'язково. Тільки змінилося те, що якщо раніше був астрономічна година, тобто 60 хвилин, з них не зазначено, скільки часу дається на доведення до учня, яке буде заняття, оформлення документації, то зараз чітко зазначено, що керувати особа повинна 45 хвилин. Ну, розраховую. За заняття. 45 хвилин, да, це один академічний час. Но розрахунок робиться астрономічно. Тобто 15 хвилин дається для того, щоб оформити документацію, довести до учня результати, проведені заняття або
доведення на нове заняття, завдання. От це і є тут. А є загальна вимога, скільки має наїздити, так би мовити, учень? Скільки обов'язково має проїхати? Скільки так, годин? На категорію А, тобто мотоцикли, категорію А1, це мопеди, 20 годин, з яких одна година на складання іспиту в сервісному центрі, на категорію Б 40 годин, на категорію С1 це 60 годин, на категорію Д1Д 30 годин, а ті транспортні засоби, які відносяться до категорії Е, 15 годин. Це вони повинні. Ну, тут враховується, що керувати автобусом може тільки той, хто має стаж в інших категоріях, так? Тобто тому там. Да, не менше стаж 3 роки з перерви не більше 1 місяця. На категорію Е 1 рік теж з перерви не більше 1 місяця. Окрема тема велика – це посвідчення водіїв міжнародного зразка, які ви зараз вже маєте можливість видавати. І які тут, ну, чи вже механізм відпрацьований, в чому полягає, в принципі, цей процес? По суті справи, він давно відпрацьований, бо міжнародне посвідчення водія ще видавалося в радянські часи. Но зараз тільки підійшли ми, щоб видавали посвідчення. Отже, мова йдеться про документ, який без проблем і хвилювань надає можливість особі керувати транспортним засобом за кордоном, а також здійснювати перевезення міжнародних вантажів та пасажирів. На практиці, якщо брати, наше посвідчення водія відповідає вимогам міжнародної конвенції, Віднінській. Але є свої нонсенси. Тобто не вся інформація продублювана латиницею. Тому виникають деякі суперечки за кордоном. Хоча більша частина країн, яка ратифікувала Віденську конвенцію, вона признає наше посвідчення. Наприклад, в 2012 році італійці почали наше посвідчення водія визнавати і дозволяти керувати. Але дуже багато проблем виникає, коли трапиться дорожньо-транспортна пригода. От тоді вони вимагають міжнародне посвідчення водія. Тому було прийнято рішення видавати міжнародне посвідчення. Міжнародне посвідчення видають тільки територіальні сервісні центри, я хочу зазначити. Тому що будь-які організації, там, контори типу туристичних, якщо найменш проблем, вони можуть здійснити переклад посвідчення, а найгірше, що може бути, це підробка. І тоді будь-яка перевірка. Так, да, будь-яка перевірка і буде. Ці посвідчення видаються тільки на 3 роки. І за наявності національного посвідчення водія України. Хочу одразу звернути увагу на те, що у нас, тільки у нас на Україні, ще діють посвідчення водія, які видавалися за радянські часи. Оці якраз посвідчення водія, вони не дають змогу, щоб отримати посвідчення водія міжнародного зразку. Тому для того, щоб отримати міжнародне посвідчення, цим особам необхідно здійснити заміну посвідчення. Далі. Що я хочу сказати?
що посвідчення водія, воно таке, от, сіра обложечка, внутрі знаходяться вкладинки. Воно, значить, інформація на декілька мовах, заповнюється лицева сторінка обкладинки. Це ви показуєте міжнародне? Так, да, це міжнародне. Міжнародне. Да. Угу. Да. Потримайте трошки камери, щоб взяло. Зазначаються дані, інформація на внутрішньому, на правій сторінці внутрішньої вкладинки міжнародного посвідчення. Це фотокартка, дані про особу, якими категоріями... Для міжнародних фотокартка окремо потрібна. Важливий момент. Я зараз скажу, який необхідний документ. Якими категоріями дозволено. Все це засвідчується печатку. Оформляється дані на міжнародному, де фотокартка, латиницею. Якщо лицева сторінка, тут у нас посвідчення є на підставі якого видається це міжнародне. Внутрішня сторінка, відкриваємо, дані на державній мові заповнюються, дані про особу, яка це отримується, і скріплюється воно степлером. Виходить книжечка. От, все. Що я хочу сказати? Крім Вінницької конвенції, яка була, відбулася у 1968 році, ще є Женевська конвенція, яка перша конвенція, вона в 49-му році, в 1949 році. Вона відрізняється друг від друга. А взагалі, що ці конвенції передбачають? Ну, по-перше, ви самі розумієте, багато транспорту. З кожним роком його більше і більше. І тому країни домовились, щоб було єдине. Це дорожні знаки, дорожня розмітка, вимоги до транспортних засобів, вимоги до посвідчення водія. Міжнародне посвідчення, якщо воно є, воно визначається, його визнає як країни Женевської конвенції, так і Віденської конвенції. А от національні посвідчення можуть не визнаватися. І по-друге, це посвідчення, наше посвідчення водія, вони, не, будемо казати так, не зможуть засвідчити особу. Це посвідчення засвідчує особу. Буде, коли планується, що національне посвідчення для захисту, там буде мікрочіп, і може вони зроблять так, що воно буде взагалі відповідати конвенції, міжнародної конвенції, і не треба вже буде отримувати додатково міжнародне. Но я що хочу ще сказати, що посвідчення, міжнародне посвідчення водія, якщо людина керує за кордоном, обов'язково повинно бути ще й національне. Воно підкреслює міжнародне. Сергій Леонідович, у нас залишається буквально півтори хвилини. Останнє важливе, мабуть, запитання – це скільки, або хоча б принаймні де діють автошколи, в яких можна офіційно займатися, тобто ті, які мають право готувати водіїв. Ну, а в принципі, ваші координати, координати центру сервісного ми показували періодично ще раз, мабуть, наші колеги покажуть зараз, буквально півтори хвилинки. Де автошколи, крім Миколаєва, в яких містах, куди запитатися? Добре, я постараюсь скоріше зробити. Значить, я звернусь ще до щодо отримання міжнародного посвідчення водія. Необхідно звернутися до сервісного центру, надати оригінал паспорту громадянина України,
оригінал паспорту громадянина України для виїзду за кордон, національне посвідчення, фотокартку 3,5 на 4,5, матову, для того, щоб і квитанція про сплату, сплата посвідчення, міжнародне посвідчення коштує 8 гривень 16 копійок. Що касається, що тепер навчальних закладів? На території, зараз на території Миколаївської області працюють 41 навчальний заклад. Угу. Ну, сьогодні от, до вас, я коли їхав, ще один навчальний заклад пройшов державну акредитацію, тобто буде 42. Крім Миколаєва, у нас в кожному районі є автошколи. Автошколи такі, як взяти Миколаївська зразкова автошкола, у нас є Снігурівська зразкова автошкола, Вознесенська автошкола, Первомайська автошкола. Інші у нас – це спортивно-технічні клуби. Вони в кожному районі є. Я вам дуже дякую. У кого ще залишилися запитання, звертайтеся до сервісного центру. Дякую. Записуйте, побачимось в ефірі. Дякую.